Твоя кімната – салон не лише з затишною назвою, а й матеріалами, які дозволяють створити повноцінний комфорт у вас вдома. Якщо ви хочете створити неймовірну домашню атмосферу або просто оновити свій інтер'єр до початку зими, то почніть з твоєї кімнати. Наверняка каждый, кто сталкивался с оформлением интерьера, хотя бы раз в жизни задумывался над выбором над широкой гаммой напольных покрытий, текстиля. Салон «Твоя кімната» с радостью поможет вам определиться в идеальном напольном покрытии для вас и текстиль для вашего дома. В нашем салоне представлена широкая гамма напольных покрытий от разных европейских производителей. Инженерная паркетная доска, массивная паркетная доска, это теплые, натуральные экопродукты. Цікава знахідка для вашого дому – це еко-підлога. Салон «Твоя кімната» пропонує безліч варіантів такого виду покриття, яке служитиме довго і гідно виглядатиме. Хотіла звернути ваше увагу на еко-пол «Ipurline» від німецького бренду «Vineo», який состоять із касторового масла і мела на 98%. За счет того, что они покрыты сверху полиуретаном, они влагостойкие, пригодны для укладки в ваннах, в кухнях, в коридорах, абсолютно гигиеничны, их можно дезинфицировать, они надолго остаются чистыми. Велика перевага еко-підлоги – легкість у догляді, стійкість до механічних пошкоджень і довговічність. Навіть перестановка меблів – ніщо для цього виду покриття, адже вони відновлюються дуже легко. Они легкие в уходе, даже карандаш и фломастеры легко вытираются с покрытия, подходят для детских комнат. Малошумные, тихие, по ним очень приятно ходить босиком. Також вашої уваги заслуговує колекція еко-підлоги Modular One німецького виробника Parador. Она имитирует максимально дерево, не только визуально, но и тактильно. Каждая планка является не уникальной и неповторимой. Пробковая подложка, интегрированная в данную коллекцию, делает его тихим, по ним тоже очень приятно ходить босиком. Тепла вашій домівці і гарного настрою взимку принесе оновлення текстилю в інтер'єрі. У салоні «Твоя кімната» цьогоріч пропонують звернути увагу на оксамит і вовну у фіолетових відтінках, зелених та синіх. По духу мне близка коллекция Ancient Metal от Tina Degotta с ее интересными фактурами. Там бархат, он состаренный, со своей историей, как будто бы хочет рассказать нам свою уютную историю загородного дома. Рекомендую обратить внимание, там очень большая цветовая палитра, приглушенные краски, подойдут на любой вкус. Якщо затишок для вас – це завжди килим, то в салоні «Твоя кімната» комплектують і такі покриття для підлоги. Вибір лише за вами. Тим паче, що зробити його ви можете, не виходячи з дому. На сьогоднішній день ми пропонуємо унікальну услугу – шоурум на колесах. Для цього вам достатньо зв'язатися з нами по телефону, або удобним вам способом заказати образці і перемірити їх в вашому інтер'єрі зовсім безплатно. Погодьтеся, переваги салону очевидні. І це заслуга людей, які працюють у твоїй кімнаті з любов'ю. Завітайте до салону і зі своїми ідеями. А фахівці з відмінним смаком і вже великим досвідом допоможуть підібрати необхідні для їх втілення матеріали.